Підстрітення до Масляної – одна з багатьох інтерактивних розважальних програм для дітей від Миколаївського обласного краєзнавчого музею. Чи можливо зацікавити сучасних школярів народознавством, дізнавалась наша знімальна група. Для дітей різного віку музейні свята та народні традиції України поєднали в цікаві заходи. Тривають вони вже другий рік. От вони приходять саме завдяки тому, щоб оця передача з покоління в покоління народних традицій була на Україні. Бо завжди наприкінці кожного свята ми кажемо, козацькому роду нема переводу і не буде. Для цих учнів захід став першим колективним відвідуванням музею. Експонати зали переносять відвідувачів у цікаву давнину та налаштовують на сприйняття народної історії, творчості, побуту та традиції. Я слышала, что очень хорошие отзывы. Дети восприняли это с восторгом. Тем более понравилась идея того, что они будут не пассивными слушателями, они будут принимать участие, они будут играть, они будут петь, они будут танцевать. Ці школярі вже мають традицію відзначати Масляну, тож тепер до свята матимуть більше і знань, і вражень. Дуже цікаво і прикольно. Ну, я б могла б порадити своїм друзям піти сюди і дуже вкусні блінчики. Окрім народних програм, працівники влаштовують цікаві майстер-класи до релігійних свят. Усі заходи можуть бути колективні або індивідуальні. Обіцяють, цікаво буде як малим, так і дорослим. Ганна Бадіна, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.